Зараз розпакування такої настінної лампи RZTK потужністю 5 Вт. Як бачимо, так запакована в таку заводську оригінальну упаковку. Так, як бачимо, така невелика інструкція. Такий кабель живлення. Живиться вона від 5 вольт, тобто від USB може бути будь-який блок живлення від телефона чи від USB. Так, та як бачимо, сама лампа. Вона на такому гнучкому кабелі. Так регулюється. Так, блока живлення тут, звичайно, немає зараз, в принципі, до більшості такої техніки не дають блоків живлення. Так, зараз я покажу, як вона працює. У мене вже тут блок живлення є. Так, підключив я живлення. Як бачимо, вона сенсорна. Сенсорна кнопка має декілька таких режимів роботи. Тобто цей режим якби зараз найпотужніший. Ну, 5 Вт це, в принципі, не є так багато. Ну, в принципі, думаю, для читання, для такого достатньо. Зараз тут в кімнаті значне освітлення, тому тяжко побачити, як саме вона світить, але, в принципі, світить нормально. Купити таку настільну лампу ви можете за посиланням під цим відео в інтернет-магазині «Розетка». Тут безпосередньо «Розетка» дає на неї гарантію 2 роки. Це, в принципі, нормально, тому що багато виробників дають тільки 1 рік. Має вона гарний дизайн. Ну, ціна відносно, я б не сказав, дорога, тому, в принципі, своїх грошей вона вартує.